Сьогодні перед нашим суспільством існує безліч проблем, але є одна нагальна проблема, яка потребує постійного контролю та вирішення – це домашнє насилля. В період пандемії, на жаль, ситуація ще загострилася, і кількість випадків навіть в нашому місті теж збільшується. Саме тому за дорученням мера Геннадія Леонідовича Труханова прийнята міська цільова програма, виділяються фінансування, створена координаційна рада, в рамках якої усім постраждалим від домашнього насилля оказується різна допомога. І місто приділяє цьому дуже велику увагу. Ця діяльність була відзначена фондом ООН, і сьогодні місто Одеса отримало подяку та відзнаку «Місто без домашнього насильства». І сьогодні представники муніципалітетів з різних міст України приїхали саме до міста Одеси, щоб послухати та обмінятися досвідом з вирішення цієї нагальної проблеми. І ми почули сьогодні в доповідях наших спеціалістів, керівників комунальних закладів, як вирішується це питання в Одесі. Ми дуже багато зробили, але в нас ще є величезна програма дій, яку ми будемо робити на протязі 2 років. І ми сподіваємось, що Одеса дійсно буде містом безпеки та містом без домашнього насильства.